Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли позиції сил АТО, використовуючи важке озброєння. П'ятеро наших бійців поранено, ще один травмований. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів вони обстріляли Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне, Мар'їнку, Павлопіль та Богданівку. З гранатометів та стрілецької зброї – Лебединське, Старогнатівку, Тарамчук, Мар'їнку, Новогригорівку, Широкине, Чермалик, Водяне, Гнутове. Снайпер вів вогонь по Талаківці. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів – Кримське, Новоолександрівку та Попасну. З гранатометів та стрілецької зброї – Новозванівку, Новоолександрівку та Станицю Луганську. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали Невельське, Майорськ, Авдіївку, Дачу та Луганське. З гранатометів та стрілецької зброї Опитне, Кам'янку, Луганське, Піски, Невельське, Авдіївку, Зайцеве та Троїцьке. Стрілецької зброї – Майорськ. По Авдіївці та Зайцевому вогнювали снайпери, а по Троїцькому – зенітні установки. Загалом зафіксовано 80 обстрілів, п'ятеро наших військових поранено, одного травмовано. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко провів першу прес-конференцію відтоді, як став очільником області. Зустріч з медійниками тривала понад 2 години. Журналісти поставили чиновнику за 20 питань. Валентина Гурова докладніше розповість. Під час зустрічі з представниками засобів масової інформації голова Миколаївської облдержадміністрації поділився планами, які ставить перед собою та громадою. Всі задуми головним чином стосуються благоустрою області. Перше, про що розповів губернатор – ідея створення так званого «хмарного порту». Основна відмінність такого порту в тому, що там не буде звичних причалів і терміналів. Він перебуватиме у відкритому морі. Сьогодні у нас в державі немає ні цивільного, ні військового флоту. Тому для відновлення саме Миколаївщини, я вважаю, що я буду пропонувати Кабінету міністрів, я буду пропонувати Верховній Раді на базі Миколаївщини створити відновлення українського флоту. Такий порт має стати комунальним підприємством. Я хочу, щоб це було комунальне підприємство. І всі гроші, які це комунальне підприємство буде заробляти, воно буде залишатися в області. Разом з тим, очільник області планує співпрацювати в цьому напрямку із народними депутатами, які представляють Миколаївщину в Верховній Раді України. Я хочу, щоб 5% від надходжень до адміністрації морських портів залишалися в нашій з вами рідній області. Я хочу, щоб саме розщеплення по великим платникам податків, які сьогодні є, 10% залишалось теж на Миколаївщині. Із залученням іноземних інвестицій Олексій Савченко планує побудувати завод з переробки твердих побутових відходів, під який, до речі, вже визначився з ділянкою в 27 гектарів. Але поки не озвучує, де саме. Я знайшов можливості, знайшов площадку. До речі, не треба багато землі. Але вона повинна мати таку місцевість, де буде знаходитися велике підприємство, і тому що саме переробка буде корисною для іншого підприємства. Тривають переговори із головою наглядової ради «Укрзалізниці» щодо подальшої долі Миколаївського пасажирського залізничного вокзалу. Я йому розповів, що співфінансування може відбуватися тоді, коли ми маємо на балансі цей об'єкт. Коли у нас цього об'єкта нема на балансі, про яке співфінансування може мати мову йти. Тому я повертаюся до того, що я кажу, якщо ви хочете, щоб ми відбудували, то, будь ласка, давайте нам його передавайте, і ми тоді будемо відповідати разом з громадою, ми саме з громади побудуємо нормальний собі вокзал. Також голова облдержадміністрації зазначив, що незадоволений роботою фіскальної служби. Те, що вони роблять там собі, десь, я не задоволений роботи сьогодні податкової. Тому що скільки буде легалізовано цих підприємств, яких зарплата надається в конвертах, я відповіді не отримав. Я хочу в грошах почути, скільки це буде надходжень до саме місцевого. Тому що ПДФО – це місцевий бюджет. Крім того, під час розширеної прес-конференції піднімали питання відновлення роботи аеропорту, несанкціонованого видобутку піску, грального бізнесу та інші. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Врадівці не вщухає скандал через публікацію в газеті. На черговому судовому засіданні з'явилися нові свідки та нові письмові докази. Подробиці далі у сюжеті. Судова тяганина навколо публікації в місцевій газеті триває майже 3 місяці. Дмитро Цихоня подав до суду на Сергія Белінського, котрий розповів у статті про те, що позивач разом з Валерієм Салтановським під час військових навчань на полігоні «Широкий лан» начебто привласнювали гуманітарну допомогу, принижували бойових побратимів та відлучалися з навчань для ведення політичної агітації на виборах до районної ради. Це мало бути останнє засідання у справі, але переважна частина свідків до судової зали з невідомих причин так і не з'явились, а присутні давали досить протилежні свідчення. Чи принижували вас особисто, Цихоня Салтановський, чи інших осіб у нас в палаці? Ні. Чи мали місце погрози до вас чи до інших з боку Цихоні та Салтановського? Ні. На Широкий Ланівський полігон нам доставляли волонтери чи громада будь-яку гуманітарну допомогу? Доставляли. Як вони ділилися? Ну як? На всім ділилися? Можливо, ви від когось особисто чули про грошову допомогу? Так. Особисто в мене була розмова, наскільки я так припомню, десь березень, кінець березня, літо місяць. Ну, тоді я розмовляв з Салтановським. Було, прозвучала тема, що була надана грошова допомога молдаванникам. І вони чесно по-братськи поділилися. А з ким вони поділилися? Ну я не знаю з ким. Одна фамілія звучала, це Цибульська Рома. А там далі не знаю. Після того, як заслухали свідків, суд перейшов до розгляду письмових доказів. Зокрема, до справи долучили відеозаписи. Проте через технічні негаразди суду не вдалося їх переглянути. Тож вирок так і не оголосили. Якби не скорочений день і якби не був відсутнім спеціаліст по відео, скажімо так, то можна було б сьогодні все закінчити. Можна і без них обійтись. Там нічого такого важливого в цілому. Да, можна було б без них обійтись. Ми сподіваємося, що вже на наступному тижні буде оголошено рішення. Позивач та третя сторона відмовились від будь-яких коментарів. Дід, не коментуючи. Давайте так, буде рішення. Ви приїдете, ми проведемо прес-конференцію і кажемо своє якесь восприятие цим судом, розкажемо. Наступне і, можливо, останнє судове засідання у справі відбудеться 14 березня. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали осіб, які побили та пограбували хлопця і його дівчину. Через що винний конфлікт та як покарали грабіжників – дивіться далі. До Заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшла заява від 20-річного миколаївця про вчинення відносно нього та його дівчини злочину. Зі слів потерпілого, двоє нетверезих чоловіків побили заявника та відібрали в нього мобільний телефон. Налякана побаченим дівчина почала кричати і кликати на допомогу, проте грабіжники її швидко вгамували. Побивши хлопця і дівчину та пограбувавши їх, зловмисники швидко втекли з місця злочину. Нанес несколько ударов парню по лицу, парень упал, после чего я нанес девушке несколько ударов, она упала, потом нанес ногами несколько ударов по тулу, может и по лицу попал. Я повернул голову, услышал крик, что кто-то кричит, повернул голову, увидел, как он уже перебегал дорогу. Оказывается, там он совершил второе преступление. Також правоохоронці встановлюють причетність затриманих до скоєння інших злочинів на території Миколаєва. Майно потерпілих частково вилучено та повернуто власникам. На даний час особам, які ґрунтовно підозрюються у вчиненні даного кримінального правопорушення, повідомлено про підозру. Вирішується питання про міру запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 4 до 6 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У межах акції «Краса і велич слова лауреатів Шевченківської премії» у Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулися голосні читання. Головним гостем заходу став миколаївський поет Дмитро Кремінь.
Кожного року на початку березня у всіх країнах святкують Всесвітній день читання вголос. До цього свята постійно долучаються і миколаївські бібліотеки. Але сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького не просто поетичні читання, а ще й відкритий урок для слухачів безкоштовних курсів української мови. Взагалі в нас бібліотека бере участь в багатьох проєктів освітніх, неформальної освіти, вивчення мов. І ну, я вважаю, що українська мова, вона в принципі в Миколаєві якби не так поширена, як би хотілося. І основна причина – це те, що люди соромляться говорити, тому що мають недостатні знання. І тому от захотілося якось заповнити цю лакуну і зробити людей більш грамотними. Сьогодні у цій залі зібралась велика кількість різних людей. Серед них є малеча та пенсіонери, військовослужбовці і волонтери, приватні підприємці та громадські активісти. Але всі вони мають єдину мету – вільно розмовляти літературною українською мовою. Її заходу миколаївський поет, лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь поділився зі слухачами спогадами та досвідом, зачитав свої улюблені вірші та відповів на запитання учасників заходу. Центральні миколаївські лірі. Бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочалися і діють курси української мови, а значить і літератури, і культури. І що характерно, у цьому прекрасному читальному залі і в інших бібліотечних залах всі заняття проходять за участю і літературознавців, і мовознавців, і письменників. Саме через літературу викладачі курсів сподіваються допомогти своїм учням краще зрозуміти та відчути мелодійність української мови. Тому подібний захід став гарним доповненням до звичайної програми занять. Ну, ми готуємо, ми вивчаємо граматику, ми розмовляємо, пишемо диктанти, пишемо твори, намагаємося розмовляти, ну, діалоги вести. Я пишаюся тим, що я можу розмовляти українською. Вікторія Чернявська, Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть.